Привіт, колеги, друзі, радий вітати на каналі. І ми продовжуємо роботою над нашою рамою. І це друге відео. В першому відео був такий легкий вступ, де трошечки обговорили свої плани, трошки познайомив я з ситуацією у вас. Ось. А в цьому відео я вже, як ви бачите, переношу сам рисунок через пергаментний папір на нього ж. Я оприділив, що я буду працювати з однією частиною, так як ви самі бачили в минулому відео, що ці дві частини, які я розділив в вісі симетрії, достатньо відрізняються. Це фотографія, лінза спрацювала, тобто була деформація. І я вирахував, що найкраще буде ось одна із сторін з однією працювати. Ну, відповідно, я почав переносити рисунок. Потім з пергаменту я переношу його на ватман, допрацьовую деякі елементи. Скоріше, не то, що деякі, а всі елементи я допрацьовую, тому що це є все ж таки деформація лінзова. З чим я стикнувся і з чим можете стикнутися ви? Тут в подальшому вияснилася одна така річ, дуже важлива, що тут не є збережений овал, немає правильності овалу. Ми бачимо, рама така барокова, бароковий орнамент, ну, достатньо складний. Ось, а всередині овал. Як на перший погляд би не виглядало, що це просто якийсь такий, тобто, ну, подумаєш, якийсь там пройом для дзеркала. Все ж таки тут має бути правильний овал. І методом, нехитрим методом, я почав прокреслювати сам овал. Ось. І вияснилося, що тут є також похибка. Ось, якщо орнамент, листочок трошки вліво, трошки вправо, воно не так важливо, то сам овал, тобто це є правильна фігура геометрична, вона повинна бути збережена правильно. Ось, відповідно, я її викреслив. От. І, в принципі, це відео буде отаке, такої інформативності. Вже практично ми будемо працювати в третій частині, будемо робити заготовку, виклеювати, переносити сам орнамент, сам рисунок, випилювати і подальше будемо різьбити. Хто слідкує за моїми соцмережами, Instagram, Facebook, вже бачив, я вже на сьогоднішній момент, як я записую це відео, вже прорізав кілька елементів. Але розумієте самі, що на монтаж треба потратити трошки часу, а і хочеться паралельно роблячи виставляти відосики. Так що от якраз вийняв трошечки часу і монтую цей відосик, як, в принципі, на той момент вже кілька елементів пророблено. Тобто рама склеєна і елементи пророблені. І якби рухаємося далі. Відео я записую, знімаю. От, і по ходу буду викладати по мірі можливості. Якщо є якісь питання, в принципі, задавайте, я з радістю відповім. Кажу ще, що це такого плану рама далеко не перша. Посилання я поставлю на подібну раму, яку я вже виготовляв, але я її тільки різьбив. Я її не склеював і не оздоблював.
Що ж, друзі, бачите? От правильність овала. От це викреслена вже лінія правильна, характерна овалу. То одна половинка. Бачимо, наскільки фото зробили таке іскаження, чи як це буде по-українськи правильно, деформацію зробило. Тобто, а нам, якщо десь листочок буде трошки товстіший чи трошки тонший, не так важливо, аби було загальний характер подібний, так? То овал – це геометрична фігура, ну, чи еліпс, яку треба витримати, яку треба прокреслити. Тобто це є основа основ в даному виробі. І ми будемо танцювати відносно еліпса нашого, відносно овалу. Зараз я буду ще раз викреслю окремий овал і буду далі плясати з цим орнаментом. Треба його буде трошечки переробити. Ну ось, вирізав я еліпс, наш овал. Бачимо, по цій частині не сильно відрізняється. І тут буквально там 5 мм сюди-сюди. Ну, вже по цій стороні тут на цілих 5 см. Бачимо, то відносно центра, вісі симетрії. Так що лінза об'єктива робить своє. І дуже надіятися на точність не варто. Ось. А сам овал я виконав відносно геометрично правильно. Ось. Ну, будемо танцювати відносно овала. Будемо іграти з цією частиною.